Я вірю в це. А в іншому випадку я би не йшов в президенти України. Це дуже складно. Це дуже складно, і тут нам потрібна допомога всього світу. Це є правда. Але я не втрачаю цю віру. На это, конечно же, уже отреагировали в Российской Федерации. Пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков прокомментировал это заявление о возможности заключения мирного соглашения с Владимиром Путиным, которое бы предусматривало возвращение украинских территорий под контроль официального Киева. Давайте послушаем Пескова. Росія докладала і буде далі докладати в рамках можливостей зусиль для того, щоб допомогти Україні вирішити проблему Південного Сходу. Головне – врегулювати проблему Донбасу. Проблеми Криму не існує. Вона не може існувати в рамках відносин Росії з якимись країнами. Ну, для начала, пане Андрію, вот что вы думаете относительно заявления президента Зеленского? Это иллюзия или что, как думаете? На жаль, я припускаю, що маємо справу навіть не з ілюзією, а з помилкою. Достатньо агресивне інтерв'ю було, і Володимир Зеленський, використовуючи таку термінологію журналістів, політологів, технологів, посипався. Він почав на провокативні питання давати необдумані відповіді. І, безумовно, найкраще в випадку Володимира Зеленського можливо було уникнути цього інтерв'ю, тому що хард-толк – це такий формат дуже жорсткий, і не кожен міжнародний політик з великим досвідом його може виконати. Але якщо вже йти, то тримати рамку. Ну, не видержав давлення журналістів, по-вашому? Це був не тиск, це була просто завідомо відома така достатньо агресивна, активна поведінка інтерв'юєра, і до неї треба було бути готовим. І, безумовно, правильною відповіддю на це питання було довіра не Путіну, як диктатору і очільнику держави-агресора, а віра в відновлення міжнародного права, в спільний з нашими міжнародними партнерами захист і відновлення українського суверенітету, захист інтересів мирного населення Криму і Донбасу. Але та відповідь, яку ми почули, безумовно, це відповідь достатньо слабка і негативна для України, тому що якщо ми визнаємо Росію державою-агресором і Путіна визнаємо як ініціатором міжнародних злочинів, зокрема окупації Криму і Донбасу, то питання віри і довіри до домовленостей з ним – це взагалі нелогічні речі, які протирічать із національними інтересами і захистом національних інтересів нашої держави. Це утопія? Це або необдумані слова і просто помилка. Таких технічних помилок і ляпів в команді Зеленського вже ми бачили і чули чимало. Або справді утопія, яка буде дуже дорого коштувати і вже дорого коштує Україні і українцям.